На початку листопада над Качкарівкою нацгвардійці підняли синьо-жовтий прапор. Під окупацією село було 8 місяців. За це час загарбники добре тут укріпилися, розповідає Дмитро, боєць Криворізької бригади. Хлопець брав участь у боях, які точилися за цей населений пункт. Тут була і важка ворожа техніка, і їхня жива сила. Вони тут збирали резерв солдат. Тобто тут в основному піхота була, тяжелої техніки не особо багато, але тут багато там поля. Там у них арта стояла, то есть они оттуда снаряды привозили, стреляли. Освобождение Качкарки было очень страшно, но понимая свою задачу, мы заходили. Жорстокі стрілецькі бої почалися у центрі села, саме там, де ми спілкуємося із військовим. Поруч школа, де загарбники облаштували свій штаб. На ній нацгвардійці, перш за все, і підняли український стяг після повної зачистки села від ворога. Населений пункт Качкарівка Херсонської області звільнено Національної гвардії України. Військові досі обережно заходять до будівлі, бо ворог після себе міг залишити багато малопомітних сюрпризів. Першими йдуть бійці, а за ними вже наша знімальна група. У будівлі розбиті вікна, у класах безлад, деякі двері вибиті. Тут в основному їхня зв'язь була, тут стояли їхні радіостанції, вишки їхні, тут зв'язіст їхній сидів і вичисляв. Стрілецький бій за Качкарівку тривав 3 години. Аби втекти живими, окупанти навіть перевдягалися у цивільний одяг. Ми вже розуміємо, що ми повністю вже половину путі пройшли. Люди говорять, що туди побіжали вони, і багато переодітих було. Ми розуміли, що вони вже відходять конкретно. Ми за ними почали слідувати. Жодної вцілілої стіни загарбники не залишили у місцевій лікарні. Будівлю розстрілювали з артилерії, лишилися характерні сліди у будівлі. Потім донищили ракетами. На 1.12 було 485 людей. Це з діточками і сім'ями. І 261 двір. Пані Тамара збирає списки на гуманітарну допомогу. Каже, до окупації у Качкарівці жили приблизно 1300 людей. Більшість виїхала, хто ж залишився, потребує допомоги. Але на це, зізнається, гріх жалітися. Зараз велику гуманітарку надають. Все, і хлібчик дають, і борщові, і картошку, і продукти. В общем-то, людям трошечки. Сьогодні по дрова поїхали. Склад гуманітарної допомоги зробили в місцевому магазині. Полиці тут, звісно, порожні, але є у залишках м'ясні консерви, вода та картопля. 20 мішків. Місцеві розповідають, до окупації жителі Качкарівки були успішними аграріями. Чи не кожен мав свої поля, а росіяни прийшли і просто розбили чи не усі склади та дороги. За дороги, скажи. У нас сильно багато, як вони танками літали. Сильно багато одноосібників, які займаються землею. Обробляємо, наприклад, у нас 300 гектар землі, ми обробляємо своєю сім'єю. Таких, як ми, сильно багато. У нас чоловік 25 є таких одноосібників. Склади сильно побиті одноосібниками, зерно лежить прямо під відкритим небом. Наші фермери побросали склади, побросали все, немає чим їм закрити, немає як зробити. Вони замітали за собою сліди і попадало прямо в ангари людям. Де вони заїжджали, де вони стояли і робили. І потім ночі тільки чули, як свистить і летить. Летить і свистить тут сьогодні. Окупанти продовжують обстрілювати вже українську Качкарівку з лівого берега. Війна продовжується тоді, коли схочуть, і днем, і вночі, і всяко. Ой, нічого хорошого, війна. Ворога проженуть із лівого берега Херсонщини, обіцяють нацгвардійці, і все заради людей, їх життя та спокою. Люди, вони, ну, веселі, вони раді нам нас бачити. Бо з кожним разом, кожна історія, от чоловіка, який розкаже, що з ними творилося, ну, це страшно. Просто трогать мирне населення, ну, зачем? Ну, вони ж нічого не виноваті. Вони жили, було своє господарство, але жили своєю життю. Вони приходять і просто мародерять те, що вони годами, допустим, строїли. Ворога бійці попереджають, за злочини, які вони скоїли на українській землі, відповісти доведеться кожному. З Херсонської області з вірою в перемогу Олена Медалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.